Пане Андрію, ну пані Савчук, одна з ініціаторок цього законопроекту. Як ви бачите, наскільки чітко має бути виписаний механізм законодавчий для цього, аби таку процедуру проводити? І чи можливо цю фільтрацію провести і позбавляти насправді громадянства? Ну, я думаю, що ми маємо просто розуміти, що є декілька аспектів цієї проблеми. І насправді ключове питання – це насправді те, що зараз відбувається навіть не на окупованій території, а на підконтрольній території. Тому що, ну, давайте говорити відверто, всі ці процеси реально можуть бути здійснені щодо окупованих територій тільки після її деокупації. І, власне, в цьому законі чітко сказано про те, що мова йде про добровільність. Так? Тобто не можна вважати, коли людину під примусом здійснювали на неї там тиск, коли це відбувалося нібито в автоматичному порядку, як, наприклад, це багато таких випадків в Криму, коли навіть наших патріотів, українців, які там борються за окупацію, їх там судять цим так званим російським окупаційним судом, і їх там трактує цей суд нібито як громадян Росії. Хоча вони кажуть, ми ніколи не просили, ми ніколи не були громадянами Росії, ніколи не просили нас вважати громадянами Росії, але їх якби автоматом записали. Зрозуміло, що таких випадків цей закон не буде стосуватися. Але він буде стосуватися саме моменту, коли громадянин України добровільно звертається до відповідних органів там Російської Федерації і просить надати йому російське громадянство. Якщо ця інформація стає відомою, а в цьому житті рано чи пізно все стає відомим, то відповідно ця людина вважається такою, яка втратила українське громадянство. Я повністю згоден з експертом Богданом Бондаренком, який виступав стосовно того, що в українському законодавстві вже є стаття 19 закону про громадянство, де все оце написано, про що він сказав. Але там є один нюанс, про який він не сказав. Що це все може бути здійснено тільки у випадку, якщо про це буде відповідний указ президента. І, до речі, в нашій українській історії такі прецеденти були, коли саме указом президента деякі люди позбавлялися українського громадянства. Пам'ятаєте, депутат минулого скликання Артеменко, який заявив, чи там стало відомо, коротше кажучи, що в нього є паспорт Канади. І, відповідно, на цій підставі президент видав указ про позбавлення його українського громадянства, ну, про втрату ним, в констатацію, що він втратив українське громадянство. Але, розумієте, це указ президента, це надзвичайно високий, якби, рівень, так? Ну, не може президент видавати указ з будь-якого подібного приводу, по кожному випадку, звичайно. Тому має бути відповідна процедура, коли там Державна міграційна служба, відповідні органи державні, вони встановлюють цей факт і, відповідно, приймають рішення. Тому, ну, це якби стосовно технічної сторони цього питання. А стосовно для чого, в принципі, цей законопроект... Ну, на перспективу він як спрацює? Ну, я вважаю, що це на перспективу дуже добре спрацює. Принаймні, буде чітко зрозуміло, що ті люди, які, ну, скажімо так, в яких з'явилася така, можливо, якась, ну, я вважаю, абсолютно... Ідея, да. Скажімо, не маєте розуміти, що на двох стільцях сидіти неможливо. Тобто, якщо ти так любиш Росію, якщо тобі плювати на те, що має там уже більше 7 років, іде війна, і ця країна, Росія, напала на нашу країну. Можливо, ти вважаєш своєю країною Росію, це природно. Ну так їдь тоді в Росію, будь ласка, і мені здається, всім від цього буде легше. Ну, відповідно, як ця людина може бути одночасно громадянином України. І не просто, це ж не просто громадянин України, це дуже часто люди, які в парламенті. От давайте, скільки у нас таких випадків, коли щодо депутатів Верховної Ради є підозри про їхнє російське. Ну, давайте відверто. Всі знають. І не тільки російське, всі... пане Андрію. Ні, ну, очевидно, що не тільки російське, але тут особливий контекст на російському, тому що, ну, ми розумієте, це країна-агресор. Хоча, в принципі, я вважаю, що, ну, народний депутат, політик, державний діяч, чиновник, він не може, ну, це просто, ну, так, це неможливо мати якесь будь-яке інше, навіть там найбільш дружньої до нас, це неможливо. Але якщо ще цей мова йде про країну-агресора, ну, тут якби ми навіть не маємо про що говорити. Це абсолютно самовбивча ситуація. Так от, у нас ж купа випадків щодо народних депутатів, щодо мерів великих міст. У нас, наприклад, в часи Януковича громадянин Росії, як потім виявилося, очолював Міністерство оборони. Інший громадянин Росії очолював СБУ. А потім ми дивимося, чого у нас в 2014 році все було розвалено, нічого не було готово. А то от чому, от і відповідь чому. Зараз вони всі в Росії. Знову ж таки, це
От абсолютно неможлива ситуація. І тому цей закон, він якраз для цього і потрібен. Я, звичайно, реаліст. Я розумію, що ця Верховна Рада навряд чи його проголосує, тому що я розумію, що принаймні зараз політичної волі навряд чи у них на це з'явиться. Але це дуже важливо, щоб принаймні хоча б процес ішов. І дуже часто такі законопроекти, які видається, що навряд чи вони будуть прийняті, з часом все-таки політична ситуація змінюється. І вони приймаються. І от цей закон так само, я впевнений, так рано чи пізно такий самий механізм ви б застосовували і до тих людей, які мають російські паспорти на непідконтрольні території. А тут треба розбиратися. Дивіться, я от на чому хочу зробити акцент. От дійсно, коли там в 2014 році здійснювалася анексія Криму, то Росія гамузом всіх людей, які проживали на той момент в Криму, громадян України, записала в лапках так громадяни граждані Росії. І зрозуміло, що я не маю ілюзії, я прекрасно розумію, що деяка частина з них, вони би, м'яко кажучи, не були проти, так, серед тих, хто отримав російський паспорт. Але однозначно дуже багато людей, які, от я навіть наводив конкретні приклади, які не просто там не хотіли отримати російський паспорт, а навпаки боролися проти російської окупації, їх теж нібито записали в лапках громадяни Росії. І зрозуміло, що тут ми маємо розбиратися. Так, це було під примусом зроблено, це людину фактично навіть там поза її волею це було зроблено. Чи це була добровільна позиція людини, яка таким чином ну, якби хотіла отримати цей російський паспорт. На Донбасі ситуація ще складніша, тому що на Донбасі Росія, здійснюючи там фактичну окупацію, але формально вона ж не говорить з російської точки зору, що вони цю територію анексували. І відповідно там виникла така певна сіра зона. Але водночас вони наповнюють Донбас російськими паспортами. Оці останні заяви, що там, здається, півмільйона, вони вже називали цифри, 600 тисяч. Навіть більше, 600 тисяч російських паспортів, це за даними російськими, які видані на території окупованій Донецької, Луганської області. Тобто це колосальна цифра, і ми розуміємо, що це велика проблема, глобальна. Але там цілий комплекс проблем. Починаючи від того, що є купа людей, які туди попали вже після 2014 року. Тобто це громадяни... Завезені люди. Завезені, так. І це очевидно, що після деокупації, якщо вони вчиняли злочини, вони мають відбути покарання. Якщо вони не вчиняли злочини, вони мають забиратися геть, якби так, давайте відверто скажемо, тому що вони не мають права там ніякого перебувати. А якщо вони вчиняли злочини, то відповідно відбути покарання і потім забиратися геть. А якщо ми говоримо про тих, хто там жив до 14 року, про громадян України, то тут треба розбиратися, звичайно, знову ж таки. Людина добровільно отримала, людина була активним чи менш активним колаборантом. Це так важко довести. Ми не можемо, це дуже важко. У нас важка ситуація, все важко. І очевидно, давайте відверто говорити, після деокупації нам потрібно буде, ну от, якщо б от уявімо собі, що завтра стається диво і там російські війська забираються з Донбасу і Україна повертає контроль над окупованими територіями, окупація припиняється, от більше 7 років ця окупація тривала, реально десь приблизно стільки ж часу потрібно буде для того, щоб повністю повернути цей регіон до нормальності. Тобто, починаючи від от тих от всіх питань, про які ми говоримо, юридичних, в тому числі це повернення переселенців, частина з яких уже, можливо, і не буде повертатися, там, і так далі. Питання майна, питання, хто вчиняв злочини, ну, знову ж таки, є різні та ступені. Хтось стріляв, вбивав, вчиняв військові злочини, так? Хтось допомагав, так? Жодної амністії. Так, хтось організовував, хтось був там, працював в якихось так званих органах, да, відповідно, цих терористичних угрупувань. Тобто, все треба розглядати. Для цього, до речі, потрібен закон, абсолютно, який давним-давно мала б Верховна Рада ухвалити, але, на жаль, не поспішає цього робити. І, відповідно, це, от, і в тому числі, в цьому комплексі питань, буде стояти питання громадянства. Я, взагалі, вважаю, що ті люди, які вважають, що вони... У них, якби, їхня батьківщина, як вони вважають, це не Україна, а там Росія чи Радянський Союз, якого вже немає, які вважають себе, відповідно, там, людьми лояльними Росії. Я вважаю, їм треба жити в Росії. От це вихід з ситуації, мені здається, оптимальний для всіх. Якщо він взяв громадянство російське і так далі, ну, от мені здається, це має бути просто очевидна позиція. Ну, це не люди, які мають при цьому там голосувати на виборах в Україні, балотуватися в органі влади, ставати держчиновниками і так далі. Вони мають, відповідно, от так вони люблять Росію, то хай живуть в Росії, все.
Ну, тут же бачите питання, як ми це все забезпечимо. Що стосується роздачі паспортів на території ОРДЛО, ми розуміємо, що буде голосування до Держдуми Росії зовсім скоро, і кажуть, що це небагато, немало тих людей, які проголосують та, через онлайн, ось це там ЦВК, онлайн-голосування. Це буде 2% приблизно до голосів, до прикладу, за Єдину Росію. Як вирішити цю ситуацію, в принципі, можна? Те, що український уряд там вже зазначає і зробив заяву про те, що ми можемо не визнати легітимність цих виборів та цього уряду російського. Але, в принципі, ми не зможемо зупинити процес голосування цих людей, я так розумію. Ну, для цього потрібні наші спецслужби. Для цього потрібно, так само, як треба фіксувати все, що зараз там відбувається. Знову ж таки, от у нас там є зараз... Просто цим же ж ніхто не займається. От у нас є, наприклад, я вже згадував сьогодні, так? Народний депутат, обраний на довиборах, так, по Донецькій області, такий собі Аксьонов. Так. От щодо нього була підозра в СБУ, і навіть довідка, наскільки мені відомо, яка направлена була в ЦВК, щодо того, що в нього є російський паспорт. Попри це, потім ця довідка кудись зникла, його зареєстрували депутатом, і ситуація виходить яка, що ну, там достатньо подивитися його біографію, що він робив в 2014 році. Референдум, так званий, так? Інші речі. Тобто, ну, от весь там декілька років знаходився на окупованих територіях, знаходився на території Росії. От, власне, як така людина може бути депутатом Верховної? Як його можна до виборів допускати? І у нас такий, він не один такий. І ну, от, точно. Відповідно, оцим мають займатися спецслужби. От пішов голосувати за Єдину Росію, ну, значить, це, відповідно, вже потім все одно десь коли згадається. Ну, а тобто, як Росія ніколи не зільється дані України? Ну, дивіться, ну я ж ну так я ж кажу, у нас є спецслужби. Ну слухайте, у нас зараз такий світ, що дуже багато речей вони відомі взагалі без навіть там якихось можливих спецслужб. Ота інформація, яка відома там про умовного Аксьонова, вона ж не була якоюсь таємницею там. Умовно кажучи, тобто, якщо людина завтра приїде на неокуповану територію або після деокупації захоче там, не знаю, балотуватися кудись, то отут ця інформація має, відповідно, бути ну, актуальною і зрозуміло, хто і хто. Я ще раз кажу, я розумію прекрасно, що є там дуже багато різних обставин. Є там, умовно кажучи, ми не можемо там теж всіх абсолютно записати під одне, так? Ми розуміємо, що величезна кількість людей на окупованих територіях – це люди, які стали заручниками ситуації. Величезна кількість людей виїхало звідти. В основному люди з ну, скажімо так, з публічно задекларованою українською позицією виїхали всі. З ну, такою, скажімо, українською позицією, яку вони не декларують, очевидно, що якась певна кількість лишилася. Але ми прекрасно розуміємо, що вони там зараз не можуть ніяк цю позицію проявити, і ми прекрасно розуміємо, що ці люди там, вони заручники ситуації. І ми не можемо прирівнювати їх там до якогось умовного там бойовика, який стріляє в наших солдат або там катує когось на підвалі. Угу. Ну, але ж ми маємо потім розібратися, хто катував, хто вбивав, а хто нічого не робив, просто виживав. І очевидно, що до того, хто виживав, ніяких питань не буде. А до того, хто катував і вбивав, питання повинні бути. І купа є проміжних варіантів. Коли, наприклад, там працював в школі, ну чудово з одного боку, нічого ж такого немає працювати в школі. Але одна справа, коли людина просто там працювала, інша справа, коли людина розповідала там на уроках про те, що ніякої України нет, що є там народ Донбаса, що там наша родина Росія і так далі, і тому подібне. Ну очевидно, що знову ж таки не в такій мірі, як до того, хто вбивав і стріляв, але все одно певні питання до цієї людини виникнуть. Ну і так далі, і так далі. Для цього ще раз кажу, для цього потрібен закон про колабораціонізм. І а те, що тепло політичне, військове, геополітичне, воно дозволяє сьогодні прийняти такого законопроекта? Тобто, наскільки це сьогодні є такий фактор для влади, ну, такий червоний? Тобто, з одного сторони, з однієї сторони, громадянське суспільство, яке буде чітко на цьому наполягати, і системне, та, в цьому плані, і міжнародна політика, яка там, лунають заяви взагалі, що нам треба імплементувати формулу Штайнмайєра українську. Ну, очевидно, але у нас ніколи не було простої ситуації, вона не буде ніколи простою. Нам просто треба робити те, що ми вважаємо правильним, і захищати свої інтереси, так як ми можемо. Чому Порошенко не проголосував такого законопроекту, маючи такі ж самі важелі? Прекрасне питання до Петра Порошенка. У мене багато питань до нього. Ну, якби я ж час від часу їх задаю. Ну, мається на увазі, не йому напряму. Ну, я розумію, я до того, чи роздача цих паспортів була б менша в своїх масштабах. А стосовно цього, я можу сказати, що наша задача сьогодні в Україні не зважати на те, що нам говорять за кордону, коли
нам тим більше говорять речі, які суперечать нашим інтересам. Тобто ми не чиїсь якісь маріонетки, ми не чиїсь, скажімо, люди, які не мають своєї власної позиції, маємо захищати те, що ми вважаємо за потрібне. І з такою країною будуть говорити як з рівними. Якщо ми будемо на кожен зойк, на кожен якийсь там окрик реагувати і, ой, Боже, все, ми тепер маємо робити те, що нам кажуть. Ну, якби ми все робили так, як нам... Знаєте, от мені дуже подобається теза, яку в свій час, я не пам'ятаю точно, хтось із ізраїльських політиків, хтось із прем'єр-міністрів цієї країни сказав вже після відставки, що, знаєте, якби ми робили все, що нам казали наші союзники, то Ізраїля вже б не було. Тобто, ну, це дуже добре все, але ми маємо розуміти, що у нас є свій інтерес. І навіть з нашими союзниками, або так званими союзниками, тому що деякі країни, навряд чи їх можна звати нашими союзниками, коли вони там від нас щось хочуть, то треба розуміти, що у них є свій інтерес, який далеко не завжди збігається з нашим. І ми маємо розуміти, так, нам не треба там заганяти себе в якусь міжнародну ізоляцію, але це, вибачте, не те питання, на якому ми маємо з кимось радитись чи консультуватися. Це питання наше внутрішнє. Якщо людина є колаборантом, якщо ми говоримо, що у нас є війна, якщо ми говоримо, що у нас є окупація, ми ж це говоримо, говоримо. Ну, це ж правда, правда. Значить, відповідно, є явище колабораціонізму, і ми маємо якось його юридично окреслити. Це робить будь-яка країна. А як було після Другої світової війни в країнах Європи, демократичних, які були там, які зараз для нас там є прикладом демократії? В них теж були відповідні процеси там всі і так далі. І рано чи пізно це буде в нас. Тобто, так, після окупації, після того, як окупація буде припинена, це буде на територіях, які будуть звільнені, а на територіях сьогодні підконтрольних так само є колабораціоні. Не обов'язково бути колаборантом, сидячи в окопі під Донецьком. Можна бути колаборантом набагато ефективнішим, сидячи в Верховній Раді в Києві. І це ми бачимо прекрасно. У нас там, як мінімум, ціла партія є таких. І ще по різним партіям розкиданих, які навіть не ховаються. А я вже мовчу про все інше. Тому от для цього потрібен закон, який би це якось унормовував.